6 військових поранено минулої доби на сході. 47 разів бойовики відкривали вогонь по опорних пунктах сил АТО. На Луганщині ворог з БМП обстріляв Катеринівку з великокаліберних мінометів, околиці Кримського, з гранатометів та стрілецької зброї. Російські наймиці вели вогонь на Маріупольському напрямку. З кулеметів та станкових гранатометів стріляли в районі Світлодарської Дуги. Найбільш гаряче вчора було північно-східніше Авдіївки, а саме в районі Кам'янки, де бойовики неодноразово вели вогонь по опорних пунктах українських захисників з мінометів та різноманітного піхотного озброєння. Де саме тут вчора було поранено наших воїнів.